А полетіли краще на море, адже сезон відпусток вже у розпалі, і українці потягнулися на південь. Скільки коштує відпочинок цього літа і де дешевше, на Чорному морі чи Азовському? Наша Тетяна Штам влаштувала справжню інспекцію вітчизняним курортам. Відпустка на морі. Як курорти готуються до початку сезону? Що обрати? Чорне чи Азовське море? Одеські курорти проти херсонських, де відпочити дешевше, а де комфортніше. Де дешево та смачно поїсти. Ану, прожарено і готово. Та чим себе розважити? Чим здивують або розчарують українські курорти Будакської коси на Одещині та Арабатської на Херсонщині? На трасі Київ-Одеса ще триває ремонт, тож проскочити швидко до моря не вдасться. Та й поліція стежить за дотриманням швидкісного режиму. В самій затоці вздовж дороги активно ведеться будівництво нових санаторіїв. А ось дорога тут незмінно погана. Яриш, як дороги? Дороги дуже погані, ужасні просто. На центральній вулиці більшість закладів ще зачинені. Розпал сезону розпочнеться наприкінці місяця. Де-не-де тільки поодинокі продавці. А скільки у вас кукурузка? 30 гривень. Тут всі чекають піку сезону, аби відкритись і одразу зірвати касу на рік вперед. Про те, що Затока – найдорожчий курорт в Україні, місцеві навіть не приховують. Для України це один з дорогих курортів. Чому? Що тут самого дорогого? Супермаркети тут дорожче. То півтора рази дорожче, так точно. В деяких містах і в два рази дорожче. Набережна Затоки за останній рік не зазнала змін. Після того, як поклали бруківку та встановили роздільне сміттєсортування, реконструкція завмерла. Ліхтарі так і не встановили, а вбиральня тільки одна, і та платна. Мені здається, ми знайшли найдорожчий туалет в Україні – 7 гривень. Середній чек в ресторані на березі моря – 400 гривень на людину. Зараз ще спробуємо, як готують в їдальні. Суп, салат, риба чи м'ясо та гарнір. Оце компот із сухофруктів – 16 гривень. Все разом затягнуло на 160 гривень. Тут же ж воздух найкращий, озоновий. З одної сторони ліман, з іншої сторони море. Місцевий продавець Генрі радить дешеве житло шукати у приватному секторі. Там, каже, і сервіс кращий, і ціни не кусаються. Тут сезон тільки починається, тож оголошення «Є вільні номери» можна зустріти чи не на кожному будинку. Зараз підемо запитаємо, у скільки обійдеться номер на першій лінії. Дивимося номера, щоб одразу з ліжка в море. Яка ціна цього номера? Іюнь 800, а іюль-август 1000, а троє 1100. Спільна кухня, мангали, шезлонги та батут – це безкоштовний додаток відпочиваючому. Дешевше житло можна знайти у сусідньому із Затокою селищі Сонячне. Там ось такі дерев'яні будиночки із платним холодильником обійдуться у 400 гривень. За 650 пропонують вже такі номери з вигодами. Море тут недалеко, так? Недалеко. Десь скільки? За ковідочкою 200 метрів. Ми вирішили перевірити ціни з іншого боку коси у селі Курортне. Воно в годині їзди від Затоки не найкращими дорогами. Незважаючи на назву, курортне почало розвивати туризм тільки з середини 2000-х. Море тут завжди чисте, тут ніколи немає водорослей, тут ніколи немає медуз. Ось цей диванчик виїжджає, робиться двохспальна кровать, мангали, барбекю, все цим користуються безплатно. З 22 іюня цей номер буде стоїти 2300 і 2500. Дешевий двомісний обійдеться за 1000 гривень. Коса наскільки вузька, що один бік готелю виходить на море, інший на лиман. Дельфіни по утрам. Вони приходять кожне утро. От вони проходять тут ціле шоу. Тут кілька невеликих магазинів, тож за продуктами доведеться їхати до Білгород-Дністровська. А там можна зазирнути і до історичної фортеці. Вхід до пам'ятки 13 століття коштуватиме 80 гривень. Всередині – традиційні кафешки, фотозони та ринок із сувенірами. Такі ручна розпись від десь 35 і вище, такі 5. Продавчині жаліються, туристів з кожним роком стає все менше. Минулого року був сезон чи ні? Був, але дуже слабий. Чи то Туреччина all-inclusive забирає відпочивальників, чи, можливо, сусідня Херсонська область? Херсонські дороги теж далекі від ідеалу, але частково до Генічеська вже зробили капітальний ремонт. Добро пожаловать в Генічеськ. Місто Генічеськ позиціонує себе як дитячий курорт. Тут море по коліна на десятки метрів, тож на центральній набережній все для найменших. Сьогодні, ви бачите, встановлюється лунопарк тут, завозиться пісок, встановлюються сенсорні душові. Кілька років тому тут збудували алею косок, і тепер щороку тут з'являються нові скульптури мультяшних героїв.
Готелі у місті на будь-який смак на кишеню, хоча жити без вигод українці вже відмовляються. Якщо раніше люди були готові жити в будь-якому курятнику, то сьогодні турист більш іскушений. Туристи навіть спортзал запитують при готелі. В центрі міста номери і в сезон, і в міжсезоння завжди коштують однаково. Це номер економ-класу. Завтраки входять в стоїмость. Ціна цього номера – 750 гривень в сутки. Але біля пляжу липень та серпень – найдорожчі місяці. К морю скільки метрів? Примерно 100 метров. Чотирьохмісний стандарт. В номері дві односпальні кровати, які здвигаються, і двохспальний диван. Сезон. Ціна номера 1200. Найдешевший варіант на першій лінії – номери з туалетом та ванною на поверсі. Це у нас на троїх, да. 150 гривень з чоловіком. Але попри славу курорта Генічеськ, минулого року до міського бюджету зібрав лише 46 тисяч гривень туристичного збору. В той час, як сусіднє село Щасливцеве – майже 1,5 мільйона. Ми ж в цій стороні запланували ще укладку нової пліточки. Нова набережна з освітленням простягнулася на кілометри вперед. Вот эти вот с беленькими шторами тоже бесплатный доступ. Эти организованы, чтобы люди там просто пришли, могли арбуз скушать там или что-нибудь. Кілька років тому сільський голова поставив підприємцям умову. Заклади харчування будувати в єдиному стилі, обов'язково з дерева. Клієнт заказав і все, я жарю при ньому. А шеєчик 60 гривень 100 грам, ребрышка 55 гривень 100 грам, куриця 50 гривень 100 грам. Арабатська стрілка, курорт почав розвиватися після захоплення Росією Криму. За 5 років тут вже з'явився власний аквапарк, дискоклуб, зоопарк та десятки нових готелів. Це апартаменти з кухні. На кухні встроєна газова плита, мультиварка, холодильник. В категорію цього номера включено 4 завтрака ежедневно. Такий номер буде стоїти 1800 гривень в сутки. А ще кожен другий заклад з басейном. У нас тут частий вітер, таке явлення, як медузи. Басейн дуже спасає, дуже виручає. Це вже двоповерхові апартаменти класу люкс. У сезон ціна понад 2,5 тисячі гривень. Сільська рада навіть запустила інформаційний центр, як в будь-якому порядному туристичному місці Європи, з мапою пам'яток, готелів та розваг. Ми таку карту всім роздаємо посетителям нашим. Тобто тут на вулиці, як дійти до пляжу. З власними сувенірами. З розового озера, ось така соль. І стендом з екскурсіями. З нового – походи на каяках. Походи можуть бути груповими. Можна вдвоєм зустрітити рассвіт або закат. Коли уходиш далеко в море, там на 3-4 кілометри, там і спілкуєшся з дельфінами, це просто фантастика. Але в море вийти на сапах чи каяках можна лише, коли воно спокійне. Лиман же завжди доступний. Ціна 200 гривень за 3 години. Тут пропонують екскурсії в такий собі загублений світ. Подейкують тут близько 100 видів різних пташок. І якщо пощастить, можна зустріти зграю пеліканів чи навіть рожевого фламінго. Вон чорний баклан, посмотрите, яка красота. Стайні, да. Ще на Арабатській стрілці популярні віндсерфінг та кайтинг. Це катання на дошці за допомогою повітряного змія. Тут, кажуть, одна з найдешевших шкіл у світі. Одне заняття обійдеться у 400 гривень за годину. Взяти в оренду дошку – 250 гривень. Вік не має значення. 62 роки. Він доволі-таки недавно, десь 5 або 4 роки назад, спробував для себе віндсерфінг. І він участвує абсолютно во всіх соревнованнях. Поспостерігати за змаганнями, чи оздоровитися лікувальними грязями, поплавати в українському мертвому морі, чи просто нарешті відпочити на пляжі під шум морських хвиль. Як та де відпочивати – обирати тільки вам. Тетяна Штан, «Факти тижня».